Ганьба! Ганьба! Профспілки Закарпаття знову вийшли на протести. Цього разу до будівлі, через яку виник конфлікт, прийшла і виконавча служба для виселення. Голова профради Володимир Флинько заявляє, їх приміщення хочуть відібрати рейдерським захопленням. Під приводом, коли прийдуть виконавча служба до нас, вони хочуть зайти у будинок, зайняти кабінети і викинути всіх наших працівників на вулицю. Це просто суд прийняв рішення во ім'я самі себе. Це унікальний, цікавий момент, коли суд приймає рішення в користь іншого суду. І мотивують тільки одним. Нам не вистачає місця. Я пропоную, в мене в сусіда більший будинок. То що, мені тепер зайняти будинок сусіда? Власником цих квадратних метрів є держава в особі держмайна. Але представники облпрофради не збираються звідти йти. Запевняють, приміщення їхнє. Я готовий оголосити голодівку тут на сходах нашого будинку. І вже є тут серед нас наші члени, які мене підтримали і сказали, що готові зі мною приєднатися до цієї акції. Члени профспілок, які вийшли висловити свій протест, називають цю ситуацію свавіллям та запевняють, що за 50 років досі не мали таких конфліктів. Вважають, їм спеціально перешкоджають працювати. Розпоряджаються майном, яке займали профспілки. Не просто займали, а була обмін профспілкової будівлі, приватизовані. Які профспілки ж не почалися із незалежністю України, вони давно існували при всіх владах. Щоб одна єдина сила, яка організована, яка може відстояти інтереси працівників, і ту ліквідувати. Я розумію, віддали би це під лікарню, умовно кажемо, під обласну бібліотеку, там чи я знаю, ну, любе таке. То ну що якось можна було б розуміти. Але коли віддають правоохоронним органам, коли віддають суду, який має на цьому вже декілька років на Другетів приміщення величезне, яке треба просто привести в порядок, чудесно, чудове місце з підходом, під'їздом, з початком. Чому них ніхто не займається? Чому саме це? Окрім того, в будівлі працюють і інші організації, зокрема і Закарпаття Донбас, які вирішують питання внутрішньо переміщених осіб, а це інтереси понад 200 сімей. По всій області більше 4000 громадян. Тож, якщо приміщення такі віддадуть суду, йти їм просто нікуди. Ми уїхали з Востока, залишились без домів, без жилья. І, мабуть, якщо це відбудеться, то нам прийдеться покинути і це приміщення, і ми залишимося без возможности осуществлять свою деятельность. Идти, конечно, некуда, потому что облпрофспилки любезно нас согласились принять, и мы не платим аренды, мы платим только за коммунальные услуги. Прийшов сюди і голова апарату Закарпатського окружного адмінсуду, але від коментарів відмовився. Мовляв, ситуацію вже коментували, тим часом виконавчу службу до будівлі так і не впустили.